1 лютого 2013 року відбулась зустріч народного депутата України Лідії Котеляк з головами сільських рад Золочівського району. Основними питаннями, що піднімались на зустрічі, були капітальний ремонт доріг, наболілі питання місцевого самоврядування, фінансування та реалізація місцевих проєктів та програм. Щодо проблемних питань Золочівського району, це капітальний ремонт автомобільної дороги Львів-Тернопіль до границі Львівської області, це капітальний ремонт небезпечної ділянки дороги село Ясенівці, капітальний ремонт дороги Золочів-Красне, виділення коштів на реалізацію проєкту реконструкції початкової школи Гаваричинна під музей гончарства. Відразу ж після зустрічі інформаційному порталу «Золочів.нет» вдалося поспілкуватись з народним депутатом України Лідією Котеляк. Пані Лідію, розкажіть, будь ласка, з якою метою відбуваються такі зустрічі, які сьогодні відбувалися у нас тут у місті Золочів? Ну, мета одна єдина, це я народний депутат, це навіть не мета, це мій обов'язок зустрічатися з виборцями. Хочу сказати, що це вже четверта зустріч за перший і останній місяць моєї роботи в статусі народного депутата. Такі зустрічі відбулися в Новому Роздолі, Миколаївському районі. Вчора зустріч була, на жаль, без мене, з освітянами. Презентація книжки була Сергійчука, професора, тому що я мусила бути у Верховній Раді. Але сьогодні відбулася дуже гарна зустріч з головами сільських рад Золочівщини. Я страшенно задоволена цією зустрічю, тому що це зустріч була не просто прийти поговорити ні про що. Це була зустріч відразу з головами сільських рад, давали свої пропозиції, давали свої проекти, які ми будемо втілювати в життя для того, щоб покращити життя жителів Золочівщини. А що ви плануєте почати, якщо не секрет? З чого будемо починати? Будемо починати з того, що, як я вже сказала, я є голова підкомітету екологічному комітеті питань рамкової конвенції ООН зі змін клімату. Тобто я маю можливість, скажімо так, просувати проекти, які будуть фінансуватися кіотськими коштами. І тому я мене сьогодні озвучила пропозицію головам сільських рад, що якщо вони мають кошторисну документацію, проектну документацію, всі висновки щодо збереження щодо утеплення фасадів, стріхів, щодо заміни вікон, то з задоволенням я прийму ті проекти і буду їх, скажімо так, просувати для того. Сьогодні з нами Свобода. Свобода, яка вперше прийшла в парламент, яка задає тон нам. По-перше, ми вже трошки старша партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», а партія «Свобода» молода, вона енергійна, і ми спільно, наш досвід, їхня енергія, я думаю, що ми зробимо зовсім інакші результати роботи.